Що стосується відки брати людей, я думаю, наші знають, вже йде третя хвиля мобілізації, і треба її тільки більш ретельно провести. Мені прийшлося проїхати велике коло по Україні зараз, буквально тиждень тому, по центральній Україні, зачіплюючи південь, центр і захід України. І хочу сказати, що дуже багато блокпостів, які не виконують ніякі функції, крім того, що стоять і перевіряють ці автомобілі. Дуже багато. Треба проаналізувати, скільки вони там затримали зрадників, скільки вони там затримали диверсантів. Якщо цей процент дуже маленький, то треба їх негайно спрощувати. І поставити завдання нашому, щоб наш президент поставив завдання головам районних адміністрацій, що з кожного району зібрати негайно батальйон 300-400 чоловік, молодих здорових хлопців, які стоять зараз на посту і виконують десятирядні завдання, не то що трохрядні або другорядні. Вони там майже не потрібні. Зібрати і підготувати нам порядка сотні батальйонів територіальної оборони, згуртувавши їх навколо певних командирів, начальників, сформувавши таким бригади територіального захисту. І ці бригади потрібно рухати за нашими бойовими порядками, за нашими військами. Хай не кидати їх в бій, тому що вони без важкої техніки, важкого озброєння. Але надати їм джавеліни та інші протитанкові засоби, щоб у них були на випадок, якщо хтось перерветься до їхніх бойових порядків. Але вони повинні зачищати і підтримувати наш тил діючої армії. Для цього потрібні сили, щоб війська йшли, не стояли ешелоновано, дуже ешелоновано, а в них в тилу були їхні наші тероборонівці, які супроводжували наступ наших військ. І заодно би прикривали їм фланги або тил від можливого прориву військ противнику. Це дуже важливе завдання. Я думаю, що цим завданням голови адміністрації районних справились. Я бачив дуже багато молодих, крепких, здорових хлопців, які здатні виконувати бойові завдання. Але вони виконують не в центрі України, на Заході, а то й на Півдні. Не дуже відповідальні такі на сьогоднішній день задачі.